Мої вітання, рада вітати знову і знову вас в програмі «Актуальне інтерв'ю». І, як завжди, ми піднімаємо важливі теми. Сьогодні ми поговоримо в контексті якісно нових змін на всіх рівнях держави про систему медицини, про галузь, медичну галузь і про те, як можна зреалізувати за західними стандартами, європейськими стандартами, якісно нові власне зміни в даній галузі. Сьогодні моїм гостем є Роман Фіщук, з котрим ми нещодавно зустрічалися і говорили про як можливості і перспективи навчання за кордоном. Роман, окрім того, що був учасником стипендійної програми британського уряду Чівінг, є кваліфікованим лікарем, медиком, власне, освіту здобував за вище згаданою програмою. І є, звичайно ж, експертом у всіх тих питаннях, про які ми сьогодні будемо говорити, і є безпосередньо експертом в стратегічно-дорадчій групі з питань реформування системи охорони здоров'я в Україні. Ось таке довге представлення. Романе, вітаю тебе ще раз в нашій Доброго дня. студії. Ну і передусім, стратегічно-дорадча група з питань реформування системи охорони здоров'я в Україні. Що являє собою ця ініціатива, так в цілому, і ну так, щоб дійсно наші телеглядачі склали уявлення більш конкретніше. Доброго дня ще раз. Приємно знову до вас сьогодні завітати. Стосовно стратегічної дорадчої групи. Ця ініціатива виникла досить так спонтанно влітку цього року, коли проводили зустрічі різні експертні кола, які пов'язані з охороною здоров'я, і вирішили, що чому б не створити таку дорадчу групу. Були спочатку зустрічі з громадськістю, окремо зустрічі з міністерством, і от була влітку проведена зустріч, де постарались зібрати всіх разом. Тобто це і представники пацієнтів, і представники міністерства, і представники громадських організацій. І от дійшли висновку, що давайте зробимо таку стратегічну дорадчу групу, яка нам розробить бачення розвитку охорони здоров'я в Україні на наступні 10 років. Тобто, яка от медицина зараз є сьогодні, а якою ми її хочемо бачити в 2025 році, наприклад. Так, ну за зразок ви ж маєте орієнтуватися на якусь уже реалізовану в життя платформу, скажімо так. І в даному випадку, якщо говорити про якісно нові зміни, з чого це все складається? Сама ж от структура стратегічної групи цієї, вона складається з 12 експертів. І от як проводився відбір цих експертів? Це був відкритий конкурс. І от більше 100 кандидатів подали свої аплікаційні форми, і от обрали 12 людей. В цю ж групу я і входжу якраз. І от частина з цих експертів – це іноземні фахівці, які представляють країни, де медицина діє успішно, порівняно з нашою, у всякому випадку. І от деякі країни, які вже розвинуті, наприклад, та ж сама Великобританія, є представник з Великобританії, а є представники з тої ж Хорватії, з Грузії, з Естонії, там, де ці країни проходили нещодавно ці всі зміни, які на нас чекають. І, власне, от поєднання національних експертів і іноземних створює таку суміш, яка в результаті всі очікували, дасть хороший результат. Так, але сам механізм реалізації, якщо говорити про загальнодержавний рівень, тому що тільки за даної умови можливі оці дійсно реальні зміни. Як з цим? Так, це ми розуміли, що це буде великим завданням для нас, тому що стратегію ми розробили. Зараз вона перебуває на стадії громадських обговорень. Але це вже, на жаль, ми питання ці не можемо вирішити, чи цю стратегію прийме до уваги Кабінет міністрів України і Верховна Рада, чи не прийме. Зараз складаються дуже сприятливі обставини у нас для того, щоб ця стратегія таки була втілена в життя. Тому що один з експертів, от Олександр Квіташвілі, він став міністром охорони здоров'я. І от, власне, він, як один з учасників цієї стратегічної дорадчої групи, сам сказав, він був розробником, він також буде її просувати і лобіювати для того, щоб цю стратегію прийняти. Тому що, дійсно, дуже добре складаються обставини.
Та-та-та. Що дійсно є хорошим таким втішним фактом. Романе, якщо зупинятися тепер уже більш детальніше на всіх пунктах, так? От, приміром, почнемо із пріоритетів. Якими є основні пріоритети практичні, якщо говорити про це? Перед тим, як от перейти до самих пріоритетів, спочатку потрібно визначити, в чому ж основні проблеми полягають. Основна проблема української медицини. Цих проблем є декілька, і от, власне, от ми працювали в основних напрямках, в яких працює і Організація охорони здоров'я, Всесвітня організація здоров'я. Це є фінансування системи охорони здоров'я, людські ресурси, політика в охороні здоров'я, надання послуг, і інформаційні технології, і орієнтованість на пацієнтів. І от, власне, ми в цих напрямках і працювали. І з кожного, на кожен напрямок у нас була відповідальна людина. Це, тобто, докорінна зміна? Так. І першим етапом ми провели аналіз і от презентували, які є проблеми, на наше бачення, в цих напрямках. І наступним етапом було те, що ми вже розробляли свої рекомендації і як ми бачимо ці зміни в Україні, які, от враховуючи національні особливості, який би досвід іноземний нам би міг допомогти в тому, тобто, щоб десь змінити. Тобто така адаптація під український, скажімо, менталітет. Ну, суть яка, найкращий рецепт – це от взяти, от є різні практики успішні за кордоном, та для чого вигадувати велосипед, винаходити, якщо є вони успішні, але не просто взяти і от взяли, скопіювали і в нас запровадили. Ні, так не працює. Треба врахувати наші місцеві особливості, тому що люди відрізняються, в нас хід думок відрізняється, бачення відрізняється, культура відрізняється, і це все треба враховувати. От, до прикладу, якщо говорити вже про конкретні якісь речі, наприклад, що одна можна, що ти можеш представити, як от одне із того, що можна взяти за приклад, за зразок. Один з зразків. Тому що дуже часто на слуху зараз говорять словосполучення «страхова медицина». Так. Страхова медицина – це не є панацеєю від проблеми системи. Страхова медицина – це є тільки метод розподілу, збору і розподілу коштів в галузі. Не у всіх країнах діє страхова медицина, як її знають. Ось, до прикладу, може бути, от як варіант, в Великобританії страхової медицини людина може купити собі страхівку, але вона дуже дорога. Первинний рівень забезпечується коштами державними. Тобто людина, яка зареєстрована з лікарем сімейним, вона приходить до нього з будь-якими проблемами, і вона отримує, вона не платить ні за що. Ні за ліки, або якщо платить, то там певну суму обмежено, ні за обстеження, ні... Фактично ні за що. І от навіть я, коли навчався в Британії, я офіційно там був, зареєструвався з лікарем, і треба було звернутися до лікаря, то я також не платив, там, навіть будучи як іноземець, сімейному лікарю я нічого не оплачував, ці послуги нічого не тобто коштували. Тобто ти ведеш до того, що десь буде зроблений акцент саме на сімейну медицину? Так. Пріоритет на первинній допомозі, первинна ланка, з якою буде контактувати пацієнт, згідно наших таких розробок, це, це сімейний лікар. Тому що це модель, яка довела, що вона працює найкраще зараз в країнах. Вона не є ідеальною, але вона працює найкраще. Так, є можливість такого дуже індивідуального підходу і, власне, що забезпечує цю якість. От ще один, тому що в нас вважається, що є сімейні лікарі, так? Так. Але все рівно люди уникають цієї ланки і звертаються зразу, наприклад, на рівень міської лікарні, чи обласної лікарні, чи районної лікарні. Як планується от це стимулювати? Так, розкажи. Дуже цікавий момент. І стимул для пацієнтів буде такий, згідно наших таких пропозицій, це те, що якщо пацієнт звернеться на рівень первинної допомоги до сімейного лікаря, то всі ліки, які призначить сімейний лікар, вони будуть для пацієнта безкоштовні. Чому це так важливо? Тому що згідно останнього дослідження Світового банку по Україні, от трійка є речей, які найбільш нервують, найбільш озлоблюють українців. І одна з них – це є медицина, медична галузь і, власне, те, що пацієнтам потрібно платити за медикаменти. Так, власним і коштом. І ці ціни зростають з кожного дня. І нам потрібно до базових також повернутися речей. Тому що в нас в Конституції записано, що медицина безкоштовна. В жодній країні світу немає безкоштовних медичних послуг. За все потрібно платити. Але хто платить, скільки платить і як платить – це вже інше питання. Для пацієнта
ця послуга, медична допомога може бути безкоштовною, але все рівно за неї потрібно комусь заплатити. Чи це буде держава, чи це буде страхова компанія, чи це інша якась створена агенція нова, це вже залежить від того, від умов, від реалій країни, в якій це створюється. Так, ну тут включається також дуже важливий момент, як от фармацевтичний ринок і взагалі ну налагодженість відповідна якась із виробниками, так, тих чи інших ліків. Ну і взагалі як буде забезпечуватися сама якість ліків? Як це буде контролюватись, перевірятись? На даний момент тут як ліки попадають в Україну офіційно. Є агенція Міністерства охорони здоров'я, яка відповідає за сертифікацію лікарських засобів та медичних виробів, які привозяться з-за кордону. І, власне, ці послуги, вони також дороговартісні. І тому це також один з елементів, чому ліки в нас дорожче коштують, ніж, наприклад, за кордоном. Той ж Олександр Квіташвілі, він каже, я коли приїхав в Київ, зайшов в аптеку, ліки десь на 40% дорожчі, ніж в Грузії. Яка пропозиція от удешевлення цих ліків і як от це вирішити це питання? Є країни, наприклад, Європейського Союзу, є Сполучені Штати Америки, де якість і стандарти ну, на рівень відрізняються від наших. Звичайно. І навіть якщо ці ліки мають сертифікат в цих країнах, вони все рівно в Україні повинні проходити свою сертифікацію. Угу. Пропозиція яка? Ті ліки, які мають офіційний сертифікат і дозволені для продажу в країнах Євросоюзу і, наприклад, Сполучених Штатів Америки, їм не потрібно отримувати сертифікат в Україні. Тобто ціла вже низка бюрократичних процедур і коштів додаткових відпадає. І тому ці ліки зможуть напряму потрапити до нас на ринок фармацевтичний. І це, відповідно, створить конкуренцію для вже існуючих ліків на ринку, і вони будуть, відповідно, також знижуватись. Добре, якщо говорити про безпосередньо кваліфікованих працівників, лікарів, тут же ж також, точно повинна теж здійснюватись реформа. І теж має бути перелік критеріїв, яким мають відповідати от лікарі, які будуть все це постфактум реалізовувати. Як з цим? Ну, напрямок людських ресурсів також це один з ключових, тому що в медицині все вирішують працівники, лікарі, так, персонал. Так. Тому що коли пацієнт приходить, він звертається до фахівця і має певні очікування від цієї людини. Так, і відповідно має бути високий кваліфікаційний рівень, тому що ми ж розуміємо, що хороший лікар – це він вирішує все. Тут я би розділив цю кваліфікацію на адміністративну і от професійну медичну діяльність. Тому що в нас, як правило, адміністратори – це ті ж самі практичні лікарі, просто які вже мають стаж роботи, досвід, і вони працюють адміністраторами, тими ж завідуючими відділеннями, головними лікарями. Тут ідея трошки інша, тому що є професійна освіта для менеджерів в охороні здоров'я, для адміністраторів, для тих, хто управляють охороною здоров'я. І от, власне, навіть в Україні є програми по управлінню в охороні здоров'я для керівників закладів. Тут в мене була така нагода пройти один такий курс в Києво-Могилянській академії. І це дійсно, це ті знання, які зовсім по-іншому дозволяють тобі подивитись на цілу систему, як вона діє. Тому що лікар, звичайно, з практичної роботи, та, в нього може бути великий досвід спілкування з пацієнтами, медичної діяльності, але є деякі деталі в адміністративній роботі, в менеджменті, які нас не вчать. І вони навіть з досвідом практичної діяльності тобто, вони не приходять. Тобто ти маєш на увазі такий диференційований підхід? Тобто згідно от нашої от стратегії розробленої, керівниками закладів і структурних підрозділів лікарень зможуть бути менеджери, які мають відповідну освіту. Це можуть бути як люди з медичною освітою, і які здобули магістерський, наприклад, рівень з управління в охороні здоров'я. Або це можуть бути навіть не лікарі, це можуть бути менеджери, які спеціалізуються на менеджменті в охороні здоров'я. І це окрема галузь. Але, звичайно, ніхто не буде ці зміни робити отак. Сьогодні є головний лікар, завтра змінили. Ні, передбачається перехідний період в 5 років, протягом якого всі посади, люди, які захочуть залишитись на адміністративних посадах, вони зможуть пройти це навчання і довести, що вони відповідають вимогам. А ті, хто, наприклад, не хочуть проходити навчання, то буде знайдена їм заміна на посаду відповідних адміністраторів. Тобто дуже такий, насправді,
лояльний підхід, так, звичайно, тому що вирішення будь-яка моментів. Така радикальна дія, вона зможе викликати негативну агресію. Відповідь угу. як зі сторони медичної спільноти, так і зі сторони пацієнтів. Угу. Тому намагалися все прописувати так лояльно і з урахуванням думок як лікарів, так і пацієнтів, так і міністерства. І, власне, зараз оцей процес, який відбувається, от, громадські обговорення стратегії, яку ми розробили. Власне, під час цього періоду, це от грудень, січень і лютий, це всі громадські об'єднання, всі будь-хто бажаючий може долучитись до цього і дати свої пропозиції. І, відповідно, після цього вже буде прийнятий остаточний варіант цієї стратегії по реформуванню охорони здоров'я. Ну, дійсно, дуже цікавий підхід і такий конструктивний, насправді. Як буде вирішуватися питання, ну, взагалі, корупції? Тому що от медицина – це одна із тих галузей, де це найбільш гостро можна прослідковувати. А всі ми розуміємо, з чого ця корупція виникає. Як буде забезпечуватися гідна оплата праці лікарям, кваліфікованим лікарям і дійсно, які будуть працювати на благо здоров'я людини? Стосовно цього питання, то, мабуть, навіть великий плюс того, що зараз в міністерство прийшла людина, яка не працювала в Україні. І тобто, яка не має зв'язків попередніх з обіцянок, домовленостей з якимись тими ж фармацевтичними компаніями, чи з організаціями, чи будь-з ким. Як це відбувалося в Грузії? В Грузії є кримінальна відповідальність за пропозицію і отримання хабаря. Це є 9 років. Зараз новий міністр, в нього особисто немає фінансової зацікавленості в цій роботі. Тому так, що ну він сам чітко про це заявляє, так, що якщо хтось прийде і запропонує мені хабар, він сяде. Так. Так, ну це дуже хороша заява, але чи те, буде що це відповідати він реальності? Не буде навіть це, незважаючи на те, що це зовсім інша людина з іншою свідомістю. Те, що він не буде це толерувати, це однозначно. Те, як вже в нас це все з іншими ланками, це вже інше, тому що зараз зміни мають бути комплексні. Як з кримінальними кодексами, так, з усім. Це так має бути комплексно, так само з податковою системою, з усім. Ну, оці моменти також, ну, якось же ж передбачає дана стратегія? Наша стратегія, вона стосується охорони здоров'я, але при основних напрямках діяльності, от в уряді, є такі стратегічні групи, які розробили свої рекомендації. Відповідно, в деяких стратегічних групах вже повністю навіть готові законопроекти, які просто потрібно проголосувати в Верховній Раді. Тому там, звичайно, теж є, стосується і Міністерства внутрішніх справ, і податкового кодексу, і таких змін, які мають відношення до фінансування з галузі, а також до покарання за певні правопорушення. І от стосовно ще от корупції, питання, воно турбує взагалі багато кого, звичайно. Так. Так. Всі розуміють, що в нас лікарів дуже багато, щоб не сказати забагато. Сказати, що всіх будуть, що будуть якісь кардинальні там великі скорочення, не можна, але те, що всі повинні усвідомити, що кількість лікарів і от баланс між лікарем і кількістю пацієнтів, які він обслуговує, повинен відновитися. Угу. І власне ті, хто не будуть відповідати вимогам, ті, до кого пацієнти не будуть іти, то, відповідно, ці лікарі просто з ринку надання медичних послуг, угу, вони будуть природнім відбором. Так, в принципі, ну, це дійсно, це дуже, справді, теж мудрий такий підхід в даному випадку. Тобто, якийсь буде такий також от принцип диференціації. Так, в даному так випадку. Тому що, от, на прикладі тої ж Грузії, лікарі первинної ланки, от сімейні лікарі, це вони в мережі державних закладів, але вони отримують контракт від Міністерства охорони здоров'я, відповідно від кількості людей, які до них ходять. Чим більше в тебе людей, чим краще в тебе результати, тим більше ти заробляєш коштів. Вторинний тобто ринок, це мотивація абсолютно продумана. Це конкуренція, це здорова конкуренція на ринку надання медичних послуг. Вторинний рівень – це що в нас відповідає районним лікарням і міським лікарням. В Грузії вони пішли шляхом
передачі цих закладів в управління страховим компаніям. Страхові компанії це бізнес 100%. І вони вже також регулювали, що пацієнту не потрібно з певним захворюванням перебувати в лікарні 12 днів, тому що це є дорого. Це не може потягнути будь-який заклад. З тим ж самим захворюванням, от є різні стандарти, і от статистика, якщо подивитися по перебуванню пацієнтів в лікарнях, за кордоном зазвичай в лікарні перебувають день, максимум два, навіть після оперативних втручань. Інколи це от зранку госпіталізували, прооперували і ввечері вже виписали додому. Ну, Романе, насправді дійсно, спілкуючись з тобою, аналізуючи ці речі, я розумію, що дійсно це абсолютно якісно новий підхід. На даному етапі, на якому власне етапі перебуває от реалізація даної стратегії? Вона, над чим зараз працюєте вже? Чим вже зроблено, скажімо? Зроблено те, що сама стратегія вже розроблена, зараз вона от проходить обговорення в експертних колах з організаціями пацієнтів, з представниками фармацевтичного бізнесу. І от це обговорення буде тривати ще по лютий місяць цього року. Після отримання всіх рекомендацій, побажань, це все буде знову ж зведено в один документ. І далі цей вже документ буде направлений на розгляд Кабміну і Верховної Ради. Але от факт той, що саме ця людина зараз займає посаду міністра, допоможе нам почати втілювати частинки нашої стратегії вже от зараз. Ну, я розумію, що також, от якщо говорити про Міністерство охорони здоров'я і про дану ось таку стратегію, вона ж також вміщує, тобто розписана на якийсь час. І це прописано як медицина, українська медицина 2025. Тобто це такий величезний шлях, так, насправді. Тому що навіть... І чому саме 2025? Чому не швидше? Можливо, з чим це пов'язано? З глибиною змін, які потрібно впровадити. Тобто саме такий час потрібний для того, щоб от реалізувати всі ті важливі аспекти, про які ти говориш. Цей час брався з досвіду інших країн. Угу. Наприклад, знову ж та ж сама Грузія. Зміни почались там ще в 1995 році. Квіташвілі був міністром 2008-2010 роках. І тільки за цей час вони змогли дійсно щось вже от радикально, ну, от змінити якісну систему, щоб вона діяла. Але все почалося ще з 95-го року. Тому і тут, якщо почати це зараз, то відповідно там за цих наступні 5-10 років ми зможемо дійти до якісно нового рівня надання медичних послуг. Тому що жодні зміни, от, наприклад, змінити освіту, оте, що от питання було стосовно професійності. Так, до речі, про це також. Це дуже вагомий аспект. Одна з наших рекомендацій – це те, що контроль і освіта лікарів, і контроль якості підготовки фахівців медичних повинно перейти на професійні організації лікарів, самоврядні організації лікарів, чого в нас зараз немає. Тобто от є, наприклад, законопроект про лікарське самоврядування, яке лежить вже в Верховній Раді, в комітеті Верховної Ради вже, не знаю, років 6. І, відповідно, попередні представники парламенту, які відповідали за цей напрямок, вони не хотіли просувати і виносити навіть цей законопроект на голосування. І наша пропозиція – це те, що відповідати, наприклад, за якість підготовки от фахівців з певного напрямку. Та ж сама отоларингологія. Це має відповідати частинка, це самоврядна організація. І вона буде контролювати, приймати іспити, і от ця екзаменаційна комісія, вона не буде постійно одна, вона щороку буде змінюватися на постійній основі. І це не буде безоплатна діяльність. І, власне, ідея така, щоб бути от в екзаменаційній раді такої організації повинно бути престижно для самого ж лікаря. Тому що лікар буде оцінювати іншого лікаря. От якщо провести аналогію з іноземними науковими дослідженнями, зараз от стосовно публікацій в іноземних виданнях, там вже немає як таких редколегій. Редколегія може складатися з сотень різних фахівців з усього світу, яких цікавить певний напрямок. І коли ти подаєш свою наукову роботу. Тобто це повністю включеність в процес у всіх можливих сегментах і складових. Так. Тому і потрібно на це час. І тому що це все пов'язано, воно
сплетено з змінами в інших галузях діяльності країни, тому це не можна зробити за день. Те, що можна втілити за рік, за два, воно вже буде втілено. От, наприклад, стосовно закупівлі ліків. Це теж один з таких дуже великих корупційних, там де є корупція так, і всі, що так. говорять, тендери ці ж самі. Угу. Те, що можна з наступного року, от вже пропонується, це відмінити тендери як такі, або там, де потрібні тендери, передати закупівлю ліків організаціям, таких як Всесвітня організація здоров'я і також ЮНІСЕФ, тобто цим організаціям, які не заангажовані і які не є пов'язані з корупційними схемами, як такими. Uh-huh, uh-huh. Тому що в нас це вже давно прописано, хто, що, як, куди. А просто передати от на аутсорсинг таку функцію, як закупівля ліків uh-huh. в Україні на певний період часу, поки ми не створимо нову агенцію, яка зможе цим якісно займатися. Як ти спостерігаєш, от за власними спостереженнями, що ще є, яка недосконалість от закону, законодавства нашого, що стосується системи галузі медицини, що є також гальмівним от таким фактором? Що не працює ще? Є от декілька таких основних документальних стримуючих факторів, які не дозволяють нам рухати зараз, змінювати якісну охорону здоров'я. Угу. А це та ж сама стаття Конституції, яка вказує, що медицина в нас безкоштовна і мережа існуючих лікувальних закладів не може бути змінена. Є навіть трактування Конституційного суду стосовно безкоштовної медицини. І там чітко виписано, що медицина є безкоштовною для пацієнта до моменту отримання послуги, під час отримання послуги і після отримання послуги. Ну, всі знають, що по факту це не так є. Uh-huh. І це одна з основних таких візійних речей, що нам потрібно подивитись правді в очі і сказати, що медицина в нас є платна, вона не є безкоштовна. Тобто це зміни до Конституції, тому що вони обмежують всі інші зміни. Uh-huh. Наприклад, в галузі фінансування охорони здоров'я. Друге, таке одне з основних, це є один з наказів міністерства, який регламентує штатний розпис медичних закладів. Тому що, от уявіть, в нас розписано, що, наприклад, на певну кількість ліжок в лікарні повинна бути там певна кількість посад такого-то фахівця. В нас навіть розписано, що в нас має бути бібліотекар там, і такі фахівці, які не обов'язково повинні бути присутні в медичному закладі. Тому цей наказ, згідно наших рекомендацій, він має бути повністю скасований. І це вже новий менеджмент лікарні, він вже сам буде зацікавлений в тому, щоб набирати якісних і професійних фахівців, щоб вони показували кращі результати. Тому що, відповідно, лікарня буде тоді успішніша і буде отримувати більше коштів на свою діяльність. І ще один з пропозицій стосовно нормативно-правової бази, це те, що в нас не врегульований документально приїзд іноземних фахівців. Uh-huh. Тобто це, оскільки великий потенціал є в співпраці з іноземцями, і іноземців цікавить приїзд сюди і навчання наших фахівців. Ми всі, звичайно, всі погоджуються, що наші лікарі здібні, хороші, але за кордоном також є багато чого ми можемо почерпнути. І от це одна з пропозицій, те, щоб просто виписати як процедуру, як би ці фахівці могли би офіційно приїжджати сюди і надавати свої послуги. Така можливість в експертів стратегічної дорадчої групи є, от впливати на ці всі процеси, якщо говорити про законодавчу нормативну базу? Ми можемо тільки подавати проекти, наприклад, тих ж розпоряджень чи тих ж законів. Напрямку руху, вказувати, куди варто би рухатися в галузі. Але ми не маємо повноважень, щоб приймати ці документи. Але це ж якраз є визначальним. Потрібні люди, які будуть також лобіювати ось ці інтереси. Чи є така можливість? Зараз же, слава Богу, в цей парламент прийшло декілька людей, які дійсно бажають розвитку нашої медичної галузі. Один з них, я вважаю, що це попередній міністр, Олег Мусій, він президент Всеукраїнського лікарського товариства і вже віддавна громадський діяч, і один з авторів цього ж закону про лікарське самоврядування. Тому є люди зараз в парламенті, які готові це лобіювати. Тобто надія дійсно на те, що ці всі важливі моменти і якісно нові зміни будуть реалізовані на рівні. Надія завжди є, звичайно, і варто за це боротися. І, власне, такі
така стратегічна група, вона от, яка складається з міжнародних експертів, наших дозволяє як зі сторони подивитись на нашу галузь, тому що ми всі живемо в цій країні, і ми маємо своє бачення на те, що тут відбувається, так, як воно. Так. Інші фахівці, вони мають вже свій досвід. Він сказав, та, воно, ви можете собі так думати, але, наприклад, в нас воно не спрацювало, або в нас спрацювало щось інше. Попробуйте, можливо, у вас це також спрацює. Гаразд, Романе, я вважаю, що, знову ж таки, нам вдалося розкрити всі найбільш важливі аспекти і донести ось цей головний меседж до наших телеглядачів. І наостанок, традиційно, яким буде твоє слово на завершення програми, як гостя нашої програми сьогоднішньої? Те, що також дуже важливо, наша медицина і галузь охорони здоров'я не зміниться до того часу, поки кожна людина не зрозуміє, що відповідальність за власне здоров'я лежить на собі. Так. Та, тобто, якщо ми самі будемо... Знову ж таки, треба починати з себе, самих себе. Піклуватися, якщо ми будемо контролювати свій тиск, перевіряти, якщо пацієнти з діабетом будуть регулярно перевіряти рівень цукру в крові і все інше, якщо ми будемо вести здоровий спосіб життя, їсти здорову їжу, рухатися більше. Тому нам потрібно перейти з того, що ми завжди звикли, що нам говорять, що робити, до того, що ми готові брати відповідальність за себе, за власне життя і за власне так, здоров'я на себе. Так, з готовності, так, брати на себе відповідальність, все і починається, насправді. Так. Це є запорукою втілення всього того, про що сьогодні ми з Романом говорили. Нагадую, що сьогодні гостем нашої програми був Роман Фіщук, експерт стратегічної дорадчої групи з питань реформування системи охорони здоров'я в Україні. І сподіваємося, що все у наших руках, все в наших силах, і нам вдасться разом все зреалізувати і дійсно збудувати державу нашої мрії. Наразі, як завжди, ставимо крапку. До нових зустрічей.